Інтимна поезія 20-х років зваблива, помітна, особлива. Сьогодні будемо говорити про те, який же очікує на вечір захід містян і гостей нашого міста. Анастасія Теплякова, наукова співробітниця музею літературне Придніпров'я, сьогодні в нашій студії. Анастасія, дякуємо, що прийшли, і дякуємо, що будете розповідати про те, що ж відбудеться сьогодні вже, і на який захід очікують люди. Чому саме поезію 20-х років ви обрали? Насправді, ми давно мріяли з колегами зробити подібний захід з однієї простої причини. Вона звучить зовсім не науково, але все ж таки. Кожного разу, коли ми звертаємось до поезії 20-х років, взагалі до творчості письменників розстріляного відродження, у мене одна думка тільки в голові. Які ж вони всі красиві? Не просто надзвичайно, це неможливо передати, наскільки харизматичні і красиві письменники. І ми якось з колегою просто обговорювали те, що ну як на підбір, знаєте, можливо, якась модельна агенція була тоді, я не знаю. Можливо, просто інакше не дозволяли писати гарні твори, якщо ти не є красивим чоловіком. А ми давно говорили про те, що варто було би зробити подібний захід інтимної поезії, тому що ми часто читаємо громадянську лірику, ми часто читаємо філософську лірику. Але саме інтимне, щось про кохання, а то й про щось ну зовсім інтимне, воно нібито як трошечки збоку здається. І зараз ніби й не на часі. Але мені здається, що 14 лютого, в День всіх закоханих, воно саме сьогодні, саме зараз, воно все ж таки теж важливе, оскільки це дає повне уявлення про те, ким був цей письменник, як він писав, що було в нього на серці. Не тільки любов до батьківщини, а ще й любов до інших людей. Інтимна лірика особлива, і її треба розуміти. І, мабуть, готуватися до підбору самої лірики, до сприйняття. Чи усі розуміють, куди вони приходять і що там буде? 16+, одразу кажу так. Тому що в нас є письменники, які писали досить відверто, а є письменники, які писали метафорично, ну але менше з тим, це все ж таки про кохання і про безпосередньо про інтим. Тому що навіть окрім поезії, ми хочемо також подавати прозові уривки, зокрема того ж Валер'яна Підмогильного. Наш земляк, наш надзвичайно відомий автор, наш геній, якого всі, мабуть, читали роман «Місто», але не всі читали його ранні твори, де багато таких уривків, які прямо, знаєте, змушують трошки почервоніти. І, звісно, це не для дітей, це не для там школярів, але для старшої школи, можливо, мені здається, зараз діти вже можуть нас навчити чогось. 100%. Так, вони знають краще від нас все, що треба читати, і як це все правильно треба розставляти акценти в цій інтимній ліриці, інтимній прозі. Тому ми вибираємо дуже ретельно твори, ми вибираємо дуже ретельно і прозу, і поезію. Ну, звісно, акцент на поезію, оскільки поезія, ну, поезія якось ближче до серця. Коли ми говоримо про діла сердечні, то все ж таки поезія, вона якось нібито лягає сама по собі на ритм серця, в неї є певний ритм. Але і не без прози, і не без уривків з листів, де письменники розказують про своє кохання, про свої якісь захоплення. І, зокрема, ми будемо читати Смолича уривки з його мемуарів, там, де він описує кожного з письменників, ну, з якими він стикався, з якими спілкувався. І дуже прикольно навіть читати, що хтось там любив, наприклад, робити собі цікаву зачіску. Хтось дуже багато курив, як той же Валеріан Підмогильний. В нього був такий недолік, він багато курив, дійсно. І це цікаво, тому що це про людей. Це показує нам, що письменники – це ну, теж люди. Дивина така, правда? Ми просто звикли дещо до того, що Тарас Григорович Шевченко – це такий чоловік у шапці з вусами, який висить там біля рушника. А подібні спогади, подібні уривки, вони показують, що це просто люди, які були талановитими, які були геніальними, які не завжди були задоволені своїми творами, які плідно працювали над тим, щоб їх вдосконалювати. Але разом з тими ті, хто закохувалися, любили, в них було розбите серце, чи навпаки, вони були щасливими. І одна з наших цілей – це показати, що це люди, і надзвичайно важливо про це пам'ятати. Анастасія, от ви так самі закохано розповідаєте про те, що ви робите, і це говорить про те, що у вас, і, мабуть, співробітники також трошки поети, трошки прозаїки, можливо. Чи ви пишете щось? Пишу трошки, так.
яка лірика буде звучати? Чи буде ваша? Ні, моєї лірики не буде, бо у нас 1920-ті. Можливо, коли ми дістанемося у сучасності, то дійсно щось почитаю. А насправді в нас є в планах і надалі 30-ті, 40-ті, оскільки багато класних письменників, багато. Коли кажуть, що немає української літератури, я кажу, ви просто нічого про неї не знаєте. Ви принесли з собою цю книжечку. Одну з тих, які будуть, так? Взагалі, хотілося б... Просто подивіться. Так, так, звичайно, ми розуміємо, що це обкладинка, там ще є. Покажете сьогодні там. Там ще є, так. Книжок багато. Ми не будемо, ясно, що діставати всю бібліотеку, але певні уривки, так би мовити, насмикаємо. І насправді дуже важливо ще те, що ми будемо робити презентацію фотографії. Бо, звісно, фотографій не так багато зберігалося, але все ж таки 20-ті роки. Мало хто взагалі фотографувався в той час. Перше, так. По-друге, ми говоримо про письменників розстріляного відродження. Дуже багато архівів, просто вони знищені. І, на жаль, не все до нас дійшло. Проте, навіть те, що дійшло, воно дає певне уявлення і показує, якими вони були молодими, гарячими, запаленими такими очима. І це класно бачити в них людей, бачити в них красивих людей. Все ж таки теми вічні, і інтимна лірика, вона завжди перепліталася чимось одним, і зараз вона не втратила своєї актуальності, і вона така сама сучасна, як колись була. Чи є відмінність, от коли читаєте 20-ті, 30-ті, 40-ті, 50-ті, наш час? Як можна подивитися і дізнатися, що ж відрізняло тих людей? Як вони мріяли, як вони думали, як вони любили, врешті-решт? А насправді відрізняє лексика. В першу чергу, це особливо, якщо йдеться про твори, написані до 33-го року, тому що ось цей обрізаний такий зменшений український правопис вийшов, де радянська влада зробила все, щоб українську мову зробити подібною до російської. І до 33-го це дуже багата мова словами, які сьогодні нам здаються дещо дивними. Наприклад, я з великим подивом прочитала слово «труси», що означало «обшуки». Угу. І зовсім не те, що здається. І довго не могла зрозуміти, що ж це таке, куди ж його ставити наголос і про що йдеться. А потім дійшло, що це обшуки, з контексту воно зрозуміло. Трусили. Трусили, так. Все досить логічно. І ми зустрічаємо слова на кшталт лямпа. Не лампа, а лямпа. Угу. Тому що тоді так говорили. Наприклад, не мусив, а мусів. Не геніальний, а геніальний. Угу. І от лексика, вона відрізняє. Але в плані душі все те саме. Це вічне дійсно. Мені здається, через 100, через 200 років люди будуть казати, слова щось не дуже зрозумілі. Про сьогоднішню, наприклад, лірику там на кшталт, що таке смартфон невідомо, або що таке селфі теж невідомо. Але суть вона та сама, любов вона не змінюється. Прощайтесь, будь ласка, чаєм, Настя. А я, знаєте, ще завжди розумію, що поезію треба доносити, і доносити правильно, і доносити так, щоб вона торкалася кожного серця. Чи буде музичний супровід, чи буде читання якесь особливе. От як ви це будете робити? Ми вирішили зробити це камерно, інтимно. Тобто в нас буде кава. От ви принагідно згадали про чай. В нас буде кава, в нас буде чай. І у нас не буде цензури. Тобто ми хочемо читати і обговорювати. Тому що поезія, вона дуже складна річ, оскільки кожен сприймає її по-своєму. Це абсолютно нормально. Якщо всі сприймають однаково, то це погана поезія. То щось із нею не так, тому що в кожного десь щось своє там є. І воно додається при прочитанні. І ми хочемо балачку, літературну балачку. Власне, ми так в прес-релізі це і позначили, як літературна балачка, оскільки не дискусія літературна, не обговорення, а от певні такі діалоги, враження від прочитаного, якийсь відгук, чим серце відгукнулося. І це буде така інтимна камерна атмосфера. Кого очікуєте? Чи вже є люди, які зареєструвалися і вже розуміють, куди вони йдуть, що вони там отримають? Є. Насправді, який вік? Вік середній в основному, тобто це здебільшого люди плюс-мінус там мого віку, десь старші, десь молодші. Так, щоб зовсім студенти, вони зазвичай приходять, коли їм щось про це скажуть старші. Наприклад, там ті ж викладачі або якісь там знайомі, тому що
у студентів, у школярів, у них є ще оце сприйняття, що це такий бронзовий ідеал, який писав тільки про Україну або щось подібне. Ну, насправді, теж Сосюра, це не тільки «любіть Україну», це ще багато звичайно, чого іншого. І він, до речі, був красунчиком надзвичайним, просто, знову ж таки, шукали фотографії. Нема, що за красивий хлопець? А, точно, Сосюра. І тому важливо, щоб молодь, можливо, і зараз нас почула, і навіть не молодь, юнь. Бо молодь – це таке дещо розтягнуте поняття в нас у віці, а от саме ті, хто вчорашні школярі, можливо, сьогоднішні навіть старші класи, студенти. Бо це про формування світогляду, зокрема. Бо коли ми кохаємо українською, ким ми ще є, як не українцями? Настя, а зараз у війну стали люди більше звертатись до поезії. І я помітила, що літературних вечорів стало більше. В Дніпрі вони часто проводяться і проводяться тими людьми, які переїхали з інших міст сюди до Дніпра. І це набуває такої величезної популярності. Справді, поезія зараз торкається кожного. І це добре, але чому саме через війну, через такі важкі, надзвичайно страшні події ми починаємо сприймати її? Мабуть, тому що це розхитує наші душі, виводить нас з певного анабіозу, з певного, знаєте, балансу такого, в якому ми живемо, жили. Зараз ми не живемо в балансі. І коли ти до чогось звикаєш, життя стає звичним, передбачуваним, то якісь екстремуми, знаєте, більше-менше, вони не так сприймаються. А коли ти сам дещо розбалансований, то воно резонує краще. Справді, коли люди зараз починають думати, говорити, і навіть і голос змінюється, і якісь поклики змінюються, і сприйняття теж. І ми можемо зараз говорити те ж саме, що говорили декілька років тому, але це вже інше. І ми вже відчуваємо інакше. Справді, зараз з українських слів багато таких, які можуть дійти до кожної душі. І ми зараз чуємо ту поезію, яка і тут може звучати там, де люди чекають своїх рідних, і там, на нулі. Чи будете ви доносити це якось і, можливо, відчувати ось цю поезію, яка тут, там, з тими, хто воює, хто зараз там? Так, дуже багато наших військових пишуть, і сама знаю кількох авторів особисто, які навпаки почали писати більше там, тому що, знову ж таки, про розбалансованість певну, і тому що коли життя підкидає ось таку неприємну, жахливу, страшну буденність, сіру буденність, тому що фронт – це здебільшого сірість і бруд, ну, принаймні з того, що я бачила, то хочеться ось цих барв, ось цих відтінків, якоїсь ніжності, якоїсь легкості. Але разом із тим, коли душа кричить, то там це чується найкраще і найкраще записується. І, до речі, в нас є чимало письменників, які саме почали писати, коли стали військовими. Це дуже цікаво, мені здається, потім це буду досліджувати згодом, зараз, мабуть, поки ми просто приймаємо це явище, але дослідження, воно має бути більш ґрунтовним. Коли люди, от жив собі, жив 50 років, пішов воювати, оп, став письменником. Я дещо, знаєте, ну, примітивно це сказала, але є такі історії, і вони надзвичайні, тому що, мабуть, ось такі складні трагічні події, вони відкривають в людях те, чим вони є. Тобто, або, можливо, те, чого вони самі не очікували. І від себе, і від того, що вони можуть, так, розкриваються ті здібності, які були приховані. Ну, просто в житті вони не знадоблялися так, як коли ти вже на межі, коли ти розумієш, що завтра вже може і не бути. І відкривається людина зовсім по-іншому. Так, мені здається, що не зовсім правильним є твердження, що війна змінює людей. Мені якраз здається, що війна людей, знаєте, змиває макіяж і показує, ким вони є. І прекрасно, що чимало наших захисників є ще й талановитими людьми. Отже, Настя, сьогодні ми зможемо почути поезію. І розкажіть, будь ласка, де це можна зробити, як взагалі людям потрапляти на такі заходи, чи можна їм приносити свою
поезію, свою лірику, чи це щось буде відібране? От ви казали, що ви все ж ретельно все це повідбирали, так, і будете тільки так це робити. Але в майбутньому у вас же є інші заходи, там, де ви будете збирати тих людей, які пишуть зараз, сучасників, так? Можливо, це теж буде цікаво комусь. Музей літературний Придніпров'я. Як туди потрапити? До речі, дуже добре, що ви спитали. У нас вхід не з центрального проспекту, не з проспекту Дмитра Яворницького, а треба трошки зайти у двір, тому що це багато кого збиває з пантелику. Як же ж туди потрапити, в цей музей, в цю Нарнію? Ну, просто на початку 19 століття вхід робили тільки ось так от з двору. Так було правильно. І, власне, ми працюємо кожного дня, окрім понеділка і четверга, з 10 до 16. Це просто можна до нас заходити, подивитися. До речі, у нас зараз є виставка художника Андрія Токаря. Він військовий професійний, він і зараз служить, але в нього є прекрасні картини, об'ємні картини. Тому от про... Треба потрапити обов'язково. Треба потрапити, так. От, повторюсь, щодня, крім понеділка і четверга, з 10 до 4, ми дуже запрошуємо. І саме на цьому заході, сьогодні о 4, ми будемо, ну, бачите, ми навіть продовжуємо трошки робочий день, тому що, ну, це має бути ближче до вечора, мені здається, інтимна лірика. І можна, власне, потрапити за вхідним квитком, ну, у нас є дорослі і студентські, і учнівські, ну, там і дитячі теж, власне, за тою ж вартістю. Ну, але музеї – це досить дешево зараз. Та музеї взагалі зараз працюють, і добре, що вони працюють, так можна сказати. Так, це якраз те надбання наше, і яке можна відвідувати кожного дня, можна приходити в будь-який час, особливо тоді, коли з'являються такі заходи цікаві, які потрібні людям. Це взагалі дуже важливо зараз фіксувати не тільки якісь зміни там на лінії фронту, і не тільки зміни в економіці там тощо, а ще й зміни в культурі, в літературі, тому що з'являється дуже багато нових голосів, які звучать інакше. Або і ті, що були до того, звучать зараз інакше. Те, що ви сказали, що навіть голос змінюється. І ми запрошуємо молодих авторів завжди. Пишіть нам, телефонуйте, ми є у всіх там месенджерах, ми взагалі дуже контактний музей. Ми раді приймаємо нових відвідувачів. І дійсно, у нас бувають вечори сучасної поезії, тому чим більше ми будемо звучати на різні голоси, тим сильнішими наші голоси будуть, мені здається. Я вам дуже дякую. Анастасія Теплякова сьогодні була в нашій студії, говорили про інтимну лірику, яка очікує сьогодні на містян та гостей нашого міста. Ож, звичайно, потрібно, мабуть, приєднуватись і говорити про лірику трошки інакше. Можливо, це не те, що ви собі уявляєте, але вона буде особливою. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.